Таких надо поддать сегодня наших. Під 14-тим Максим Стоян, під 15-тим Віктор Доценко, під 4-тим Сергій Симоненко, під 5-тим Сергій Білозор, під 21-м Сиріша Бринкович, під 23-тим Антон Хромих, під 9-тим Константин Балабанов, під 10-тим Олександр Косирін, під 55-тим Олексій Ігонін. Запасні гравці. 22-й номер Геннадій Альтман, 13-й Сергій Згура, 18-й Олексій Уваров, 24-й Юрій Митерєв, 27-й Андрій Смалько, 30-й Сергій Козир і 40-й команда Борислен Бориспіль. Під 1-м номером Юрій Вірт, під 3-м Олександр Клименко, під 4-м Олег Котелюх, під 5-м Володимир Ковалюк, під 8-м Сергій Коновалов, під 9-м Вадим Мельник, під 10-м Ігор Костюк, під 11-м Тарас Ковальчук, під 14-м Андрій Анненко, під 17-м Андрій Хомен, 10-й Юрій Слабишев і 23-й Андрій Баркач. Головний тренер команди Олександр Рябоконь. Балком просто в уторі. Там все нормально. Арбіт зустрічі В'ячеслав Жуков. Йому допомагають Володимир Шаховцов і Сергій Овчинников. Бригада судді з міста Донецька. Резервний арбіт Олександр Кревський, місто Вигород. І Татулян, місто Київ. Yeah.
Не, ну,
вир стоит ворота, да? А? Вир стоит. Да. Я не звонил, он трубку не брал.
Thank you.
Не, он
вам помогает Щербаку. Помогает, да? Ну, пошел.
Я на бой!
Ну, дико, давай, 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 давай.
Батов стоит. Команди Чорного моря. Сейчас.
Команді «Чорноморець» замінник стався. Замість Антона Хромих, який грав під номером 23, на поле вийшов Андрій Смалько, номер 27. Замість Джорджа Інджича, який грав під номером 33, на поле вийшов Юрій Мітерєв, номер 24. Команді буде своєм заміна. Замість Тараса Ковальчука, який грав під номером 11, на поле вийшов Микола Волосянко, номер 2. Я потом откручаю. Грань ворота команди «Борислен» забив Олександр Косирін, номер 10. Так должно было.
хоче бігати. Ну почему же? Потому что дивно, потому что все дивно давно. Вадим!
красиво! Давай!
ждать, пока Замена, ребята. На полу вышел брат.
нашими тайными ужасами. Это сейчас это первый. Нет,
Oh,
Я предлагаю закончить на ножом номер. Наступна зустріч на нашому стадіоні відбудеться 10 квітня в суботу. Борисмен буде приймати Таврію Кіпрок. А перед цим 4 квітня Борисмен зустрінеться в Луцьку з Волинню. Але ще раз повторюю, Борисмен 10 квітня в суботу прийматиме Таврію Кіпрок на нашому стадіоні «Колос». Смотри,
А еще не показывали дополнительно? 3 минуты, да? Не спеши, не спеши! Да.